Дякую за таке цікаве вступне слово, Андрію. Буде, певно, доволі важко зараз мені після такої чудової презентації, як Ольга зробила, показувати трошки іншу, скажімо так, степь. Будемо говорити ми сьогодні про, можливо, щось віддалено від баз даних, але про те, якщо попрацюєш трошки в телекомі, то ти зрозумієш, що бази даних просто на кожному кроку. І вони є різношерстні, різні види використовуються для різних типів задач. Але сьогодні я би хотів з вами поділитися спочатку, що це таке мобільний зв'язок з точки зору телекому. Де взагалі бази даних використовуються. І якщо хтось розуміється, що це таке діаметр або радіус протоколу, я перепрошую, я не буду дуже сильно вдаватися в деталі, але на такому загальному високому рівні ми дізнаємося про те, все, що це таке 3G, 4G і як воно працює. Отже, мене звати Віталій Торшин, я маю досвід в телекомі близько 5 років. Чесно кажучи, обожнюю платформу Linux і зараз отримую фан на багатьох проєктах з C++ та Java. Перед тим, як ми розпочнемо, я би хотів би вас запросити до такого соціального експерименту, можна так сказати. Є окрема Wi-Fi мережа зараз піднята, яка називається експеримент. Пароль для того, щоб приєднатися, також побачите на екрані. В чому суть? Ми всі маємо мобільні телефони, поки що не приєднуйтесь, я розкажу, що це таке. Це не є ніякі сніфери, я не буду красти ваші ніякі персональні дані, але я хочу, щоб ви просто зрозуміли, що ваші смартфони або таблетки, якщо ви використовуєте, висилають якісь дані в інтернет періодично. І ціль цього експерименту під час цієї презентації просто можете залишити свій телефон, як є, і будемо в кінці бачити, типу, в реальному, скільки ж то трафіку було відіслано. Якщо хтось має бажання використовувати якісь ресурси, я знаю, там спід-тест, будь ласка, робіть це, ми також не забороняємося. Але для чистоти експерименту було б цікаво зрозуміти от по брендах, припустимо, скільки пакетів Apple висилає, скільки пакетів Samsung, можливо, Huawei хтось має, або Sony телефони. І в кінці ми будемо мати таку статистику. На пакетному рівні буде йти аналіз вашого трафіку, і буде записуватися в базу даних лише кількість байт, які були передані від телефону десь на віддалені сервери. Так що ваші пейпасовські дані, я думаю, будуть в безпеці. Проте хочу вам відкрити трошки, можливо, секрет. Будь-яка телеком-компанія, будь-який мобільний оператор, він і так це робить. Для того їм потрібно збирати цю інформацію для білінгу, щоб знати, скільки в кінці вам сказати, ви маєте заплатити, якщо у вас контракт, або якщо у вас виділено там 10 гігабайт на місяць, чи ви не перевищили цей ліміт. Так що в будь-якому випадку будь-який оператор, будь-який інтернет-провайдер це робить. Отже, сьогодні ми поговоримо про наступні теми. Взагалі, що це таке телеком з точки зору історії? Взагалі, чому телеком є цікавим? Можливо, хтось з вас працює зараз над якусь продуктову компанію і чув, так, що це таке телеком, але не знає, чи варто. То сьогодні я трошки буду намагатися розповісти і про розмір якраз маркету в телекомі. В другій частині ми поговоримо більш детальніше про мобільні мережі, де бази даних якраз будуть там прикручуватися. В третій частині я поспілкуюся на тему вже конкретної бази даних, це VoltDB. Чому саме VoltDB я буду намагатися відкрити. І в останній частині у нас буде, надіюся, короткий, а можливо, як буде довгий, то також буду радий, що Intel. Ми подивимося на статистику, подивимося на структуру бази даних. Взагалі, як VoltDB виглядає з точки зору розробника або навіть DBA. Починаючи з історії, мені б хотілося згадати деякі факти взагалі про мобільний зв'язок. Коли от взагалі був придуманий мобільний телефон, перший в світі. Це компанія Motorola в 1983 році. Їхній перший телефон, певно, виглядав от як цей ось кухоль. Треба було з собою носити величезний чемоданчик, щоб той мобільний телефон покласти. Далі, в 90-му році, доволі цікавим таким фактором переломним стало, це компанія Калпана
Вона розробила перший Ethernet switch, що дозволило доволі швидко розгортати мережі швидкої пропускної можливості. Зараз це є Cisco. Далі в 90-му році така компанія, не знаю, чи ви чули про PCI Industry Computer Manufacturers, вони розробили перший Blade. Фактично, коли декілька серверів об'єднувалися в один рек, і між ними вже з'єднання, мережеве з'єднання було не стандарту там IPX або якихось інших проприєтарних протоколів, а вже було уніфіковано Ethernet. Телеком була перша індустрія, яка використала ці наробки. Надіюсь, пропав. Так. Далі таким цікавим переломним моментом у світі стало Фінляндія. Мало хто знає про таку країну. Напевно, з українців, по крайній мірі, ще ніхто не чув, що от ми поїдемо відпочивати в Фінляндію. Або щось такого. Проте це була перша країна, яка мала GSM-мережу. Це стандартні наші стільникові телефони, вони використовують стандарт GSM, ну, до 4G. По факту фіни були перші. Тоді ще була компанія Telenokia, зараз вона називається Nokia. Правда, вона вже розбилася на багато частин. Там Nokia Network зараз, здається, головний офіс має в Польщі, який займається саме обладнанням для телекому. І Nokia, яка була придбана зараз китайською компанією, якщо ви знаєте про вже самі смартфони. Одним словом, тоді це була Telenokia і Siemens. Вони впровадили першу мережу. В 92-му році компанія IBM розробила перший смартфон. Цей смартфон також був такий, ви знаєте, можливо, його використовували американці для самозахисту, я не знаю, але я в нас в Україні їх ніколи не бачив. Вже в 93-му році компанія Apple підхватила ці всі тренди, що можна в себе десь на ладоні, там, не знаю, мати якийсь маленький офіс, відсилати дані, щось там редагувати. І ось перший наладонник або PDA, або персональний наладонник, він називався Ньютон, не знаю, чому вони так його назвали, але Apple також вклинювалася. Так, щось таке. В 2003 році розгортається перша 3G-мережа. Як не дивно, це в Японії. Компанія NTT разом з компанією Docomo, вони об'єдналися разом і зробили перший запуск 3G-мережі в світі. Це був таким проривом. Далі вже в 2010 році компанія Samsung представляє перший LTE-телефон, який вже дозволяє реально мати собі у себе в кармані, я б сказав би, точку Wi-Fi доступу. Якщо порівняти з тим, що зараз ми маємо, з цієї історії, наш смартфон дозволяє переглядати веб-сторінки, працювати, отримувати інформацію, читати. Також працювати з вашими робочими документами. Фактично це є ваш мобільний офіс. Прослуховувати якісь медіа, переглядати відео, навчання. TED Talks, надіюсь, вас дуже багато користується цим ресурсом. Грати в ігри. Або навіть дбати про своє здоров'я. Типу, кожного ранку, якщо ви бігаєте, ви GPS-навігатор запускаєте, вам цікаво, наскільки швидко ви сьогодні пробігли те саме коло, яке вже ви біжите 5 років. Проте в 30-х роках про мобільну індустрію думали трошки по-іншому. Карл Арнольд в 1929 році заразився ідеєю, що було б непогано мати з собою мобільний телефон, і ось він на картинці Гітлеру показував, що було б непогано мати таку наробку. Правда, все пішло не так, як він собі представляв. Я так думаю, що і дякуючи. Отже, давайте поглянемо на декілька фактів про вже телеком як індустрію. Є багато компаній, які збирають метрики, які роблять аналітику, але в своїй доповіді я би хотів би поділитися лише Ericsson, так як Ericsson – це один з найстаріших виробників залізячі для телекому. Їхні дані є найточнішими. На цьому слайді ми бачимо доволі цікаву статистику. Це загальна кількість підписників мобільних мереж на сотню людей. По факту виходить 104%, це значить, що кожна 4, ще додатково 4 людини має 2
два додаткові мобільних номери. Це по всьому світі. Статистика цікава от якраз в Центральній Європі, як ми бачимо, це те, що відноситься і до нас. Виходить, ми дуже сильно любимо двосимочні телефони. Так? Ще одним з таких цікавих фактів, які Sony Ericsson приводить, це збільшення кількість трафіку. Спочатку, як ми бачимо, з 13-го року до 15-го, мені так здається, що це йде лінійно, а потім з 17-го року такий як бум. І навіть порівняючи, якщо квартал 3-й з 4-м 2018 року, то трафік зріс з 100, я так думаю, 5 екзобайт до 120 екзобайт, що є доволі такий величезний масив. Щодо статистики тих, хто володіє мобільними телефонами і сім-картками, то також вона доволі цікава. Є деякі країни, це знову ж таки Японія є в лідерах, в них на 100 людей є аж майже 170 сім-карточок, що є доволі таким цікавим. Здається, в них там доступ мало би бути до всього, тому що Wi-Fi мережі, Wi-Fi Max мережі, в них доступні майже по всій країні, але все-таки чомусь користуються декількома сім-картками. Щодо ж наземного інтернету, то ситуація не така цікава. Проте виходить, що на сотню людей в світі в середньому використовують десь 26 до 30 контрактів. І саме цікаво, що чомусь от в Швейцарії оце от люди люблять найбільше наземний інтернет. Для чого я привів цю всю статистику? Маркет телекому росте. Маркет телекому – це ми з вами. Це послуги, які компанії надають для нас, для того, щоб ми могли використовувати Facebook, щоб ми могли здійснювати дзвінки для наших близьких, які є за кордоном. І він завжди буде присутній. Тому цей маркет є доволі таким цікавим. Давайте ж поцікавимося, що відбувається з нашими пристроями, коли ми хочемо здійснити дзвінок чи хочемо переглянути відео на YouTube. На загальному такому високому рівні все доволі просто. У вас є пристрій, який може приєднуватися до мереж GSM. Це може бути ваш смартфон, може бути лаптоп з вбудованим слотом для сім-картки, це може бути Internet of Things. Обов'язковим елементом у цьому всьому є антена. Всі дані передаються по повітрю, якимось чином нам треба їх прийняти для того, щоб подальше щось з ними зробити. Як дані були отримані антеною, існує спеціальна коробочка. Ця коробка, по факту, на слайді виглядає коробка. В дійсності це є величезний дата-центр, де встановлені можуть бути тисячі свічів і ще більше серверів для того, щоб трафік можна було це обробляти. Чому ми, здається, через 3-4 слайди зрозуміємо, для чого воно це все. Звичайно, ця коробочка вже знає, як це все передавати до мережу інтернет, і потім вже в кінці ми вже отримуємо доступ до наших ресурсів, котрі ми хотіли. Давайте трошки детальніше це розглянемо з точки зору 3G деплойменту. Фактично, є два варіанти з мережами 3G. Ми хочемо здійснити дзвінок, або ми хочемо використати дані. То спочатку почнемо з дзвінка. У вас є ваш смартфон і якийсь телефон, хай це буде наземна лінія, куди ми захотіли б здійснити дзвінок. Обов'язковим елементом є base station. Без неї нікуди. Base station отримує радіосигнал з вашого телефона. По факту це не є один радіосигнал, це є стрім. І ваш телефон має якусь частинку цього стріма, і base station мусить зрозуміти, як це декодувати, як це передати. Для цього їй в допомогу приходить Radio Network Controller. По факту ця коробочка знає про всі частоти, на яких працює антена, і знає, яким чином зробити демультиплексинг стріма, щоб отримати саме ваш стрім, і щоб можна було здійснити дзвінок десь віддалено. Після цього коробочка передає вже дані на Circuit Switched Core. По факту це основна така логічна одиниця в телекомі, яка вже знається про дані, які прийшли від самого телефона, і також знає про ваш профіль. Припустимо, ви телефонуєте в Штати, а у вас недостатньо коштів. По факту треба ж якось сказати вам, шановний, ви не можете здійснити дзвінок, поповніть, будь ласка, рахунок. Ну і після цього всього ви вже можете здійснити дзвінок, якщо коробочка вам дозволила, на інші оператори, це в роумінгу можливо навіть, або на інший стільниковий телефон.
З точки зору з даних, все доволі схоже, проте встановлюється додаткова антена для 3G. Через те, що основна антена в 2G деплойменті, вона могла працювати тільки з GPRS або Edge, це видозмінена модифікація. А вже для того, щоб можна було забезпечувати швидкість до 45 мегабіт, це фактичних, то вже встановлюється Node B. Це еволюція, можна так сказати, 2G. По факту, я б не назвав це еволюцією, це, скоріше всього, фіксання старих багів. І за допомогою додаткової антени можна було вже досягнути трошки вищої пропускної можливості саме даних, які відсилалися від налодонників або на смартфонів. Так само Base Station Controller виконував свою дію, вже він в цьому випадку працював як звичайний роутер, приходив якийсь трафік від якоїсь IP-шки, яка була заасайнена на ваш звичайний телефон. І далі вже це все передається на Packet Gateway або Packet Switched Core. Ця вже система, вона вже знає, яким чином трафік від вашого телефона мав би зароутитись на віддалені ресурси. Якщо це інтернет-трафік, то ця система знає, яким чином її оптимізовано зробити. Ну і останнім кроком це, звичайно, вже доступ до ресурсу, якого ви хотіли. З точки зору 4G все набагато простіше. Ваш стільниковий телефон не використовує 3G або 2G або GSM мережу. Іде трафік постійний по спеціалізованому протоколу до антени. Я не буду зупинятися на деталях. Вам в кінці є лінки презентації, ви будете мати змогу дізнатися, якщо вам цікаво саме з технічної точки зору, що є. Проте вже сама радіомережа вже називається не Node B із звичайним Base Station, а Evolved Node B. Частоти зовсім інші, підхід до розгортання мереж також змінився. І по факту весь трафік, який передається від телефону на радіостанцію, це вже є по факту пакети, дані. Вже немає окремого стріма на voice і окремого стріма на даних. Звичайно, антена після того, як обробила трафік, вона нічого надмудрого не робить. Вона перекладає спеціалізований протокол в звичайний протокол IP. І протокол IP передається десь на Evolved Packet Core Gateway, який вже знає, що з цим трафіком можна робити. Але ключовий момент тут є, що мережа звичайна IP. Фактично можна з'єднати антену з якимось сервером за допомогою оптичного кабелю, і у вас вже буде мікрооператор задіяний. Ну і останнім чином вже доступ до всіх ресурсів, так само, як і в мережі 2G і 3G. Я б зараз хотів би вам показати більше детально, що ж відбувається під капотом. Але на прикладі лише 4G. На 3G я вже так думаю, що це вже технологія минулого, тому що зараз компанія Samsung, як ви знаєте, вже має деплойменти 5G. І в Кореї вже, в Сеулі, здається, є розгорнута діюча мережа, і вже люди цим користуються. До 1 гігабіта в секунду, представляєте? Так, в Штатах також. Дякую. Компанія AT&T, так? Так. Фактично, будь-яке розгортання 4G мережі – це не одна антена. Обов'язково треба, щоб була секція, яка складається як мінімум з двох антен. Це зроблено для того, щоб можна було трафік, який поступає на одну антену, лоуд-балансився. І для того, щоб можна було забезпечити latency якомога краще. Антени між собою з'єднані за пропрієтарним протоколом. X2, якщо когось цікавить, можете поглянути. Проте головною відмінною, що у 4G Evolved Packet Core вже знаходиться якомога ближче, Network Radio Controller знаходиться якомога ближче до антени. Фактично це якийсь окремий блейд, в якому крутиться програмне забезпечення. Він встановлений для того, щоб можна було лоуд-балансити трафік. Припустимо, якщо хтось робить voice call, для нього throughput великий не потрібен. А от якщо хтось зараз качає дані, такі як відео, переглядає YouTube, то, можливо, щось з цим трафіком треба зробити, щоб було оптимізованіше, щоб весь канал не забивати. Після цього всі абсолютно дані, які ваш телефон відправляє або отримує, проходить через Packet Gateway. В свою чергу, Packet Gateway, для того, щоб дізнатися, чи є дозвіл
користувача використовувати той чи інший ресурс, приєднаний до такої логічної entity, називається вона PCRF, або Policy Charging Rule Function. Що фактично вона робить? Це співставляє якийсь унікальний ідентифікатор клієнта, тобто смартфона, з даними, які є в базі даних. База даних називається Subscribers. Фактично, будь-що ви не робите, чи це є дзвінок, чи скачування даних, є набір якихось правил. Всі, напевно, мають якусь послугу. В лайфі, наскільки я пам'ятаю, є безкоштовний доступ до Фейсбуку. І ось коли ви генеруєте трафік на ресурси Facebook, то система визначає за допомогою PCRF, що ось цей трафік не потрібно білити. І фактично ви використовуєте це безкоштовно. Я, наскільки пам'ятаю, там ще інші месенджери, але все це контролюється. Ось. То це все контролюється от якраз PCRF. PCRF знає, що саме з цим трафіком робити, і встановлюються правила для вашого телефону, і коли сесія жива між вашим 4G-телефоном і віддаленим ресурсом, то PCRF буде дозволяти якраз доступ до цього всього. Проте, знову ж таки, не все так просто. Як тільки ви отримали доступ до... Система гарантувала доступ до якогось ресурса, все переходить на IP-сервіси. IP-сервіси – це частина великого дата-центру будь-якого телеком-провайдеру. І фактично це зроблено для чого? Для того, щоб ви могли зробити дзвінок на інші мережі. Припустимо, ви є лайф-клієнт і хочете на Київстар то саме позвонити. Зобов'язана бути інтеграція з іншими мережами. Коли все, що покидає дата-центр, воно мусить бути якось уніфіковано, проаналізовано і потім статистиковано, можна так сказати. Одним словом, звітність грає величезну роль в флові мобільних операторів. Будь-які дані, які зберігаються тут, відіграють важливу роль. Припустимо, у вас сталася проблема, ви намагалися кудись позвонити, важливий бізнес-дзвінок, але щось сталося. І це оператору дозволить переглянути, що саме в той момент часу відбулося в тій мережі. Можливо, це проблема з антеною, можливо, проблема з доступом до мережі інтернет, а можливо, якраз і внутрішній збій або помилка програми забезпечення. То всі ці звітності, статистики відіграють важливу роль. З точки зору частоти цієї статистики, то я знаю цифри, такі як мільйон транзакцій в одну секунду. Залежить від розміру мобільного оператора. Одним з таких ноу-хау 4G якраз є це Mobile Edge Computing. Фактично, ми всі знаємо про Internet of Things, доволі таку популярну річ зараз. Ми всі знаємо, що в нас є розумні пристрої, розумні автомобілі. Можливо, хтось вдома має відеокамери спостереження, які приєднуються якимось чином до інтернет. Мається на увазі, вставляється сім-карточка, і він якось передає трафік на інший сервер. Всі ці речі генерують багато трафіку. Для того, щоб оптимізувати цей трафік, у 4G-мережах придумали такий термін, як Mobile Edge Computing. Фактично, клауд-сервери або ресурси, які обробляють трафік, розташовуються якомога ближче до антен. Для того, щоб зекономити гроші оператору для покупки, я не знаю, декількох оптоволоконних ліній від кожної антени до дата-центру, то деякий процесінг відбувається вже біля самої антени. З'єднання до пакет-гейтвея відбувається таким самим чином, як і звичайний 4G-деплоймент, і тоді ми отримуємо доступ до інтернету. Але найцікавішим тут – це надання платформи third-party вендорам, таким як Microsoft, таким як Google, для того, щоб вони могли збирати статистику вже відразу, якомога ближче до клієнта. Ви використовуєте, якщо переглядаєте YouTube, то таким одним цікавим моментом є, як онлайн-стрімінг, відбувається футбол або якась цікавинка сталася там в Києві, і ми у Львові захотіли переглянути. То щоб весь цей трафік від основного сервера YouTube не брався з самого початку, використовується кеш. Якщо ми переглянемо, ось тут є якась штучка, яка знає, як то взяти оптимізовано, закешувати те відео, які ми дивимося. І таким чином трафік вже до серверів YouTube оптимізовується. І ми, як клієнти, раді через те, що доступ до того відео відбувається якомога швидше, не приходиться чекати там 10, 20, 30 секунд, щоб воно завантажилося. Звичайно, ще варто було би згадати про аналітику.
Всі ми знаємо про скандали, які відбулися з Фейсбуком. Доволі часто ми чуємо, що і Google наші дорогоцінні паролі, імейли якимось чином, не знаю, вилазять до ФБР або до якихось інших організацій. То ця аналітика використовується мобільними провайдерами якраз як ресурс для продажу далі. Фактично, ця аналітика є якимось чином персональні наші дані, але це є зараз інструментом для продажу якраз в маркету Телекомі. Фактично, якщо хтось використовує якийсь сайт, на цьому сайті, для цього сайту великі компанії, великі бренди можуть підійти і там сказати, давайте ми з вами зробимо якусь угоду і частину нашої реклами будемо вас якраз на сайті використовувати. І таким чином вже ця аналітика децентралізовується. Всі ми пам'ятаємо Google Analytics. Це по факту кожен сайт має якийсь унікальний ключ. І коли якийсь відбувається хід або клієнт заходить на той чи інший браузер, ця статистика централізовано відсилається на сервери Google. Я думаю, той, хто працював, то той про це знає. В цьому ж випадку все децентралізовується. Мається на увазі, компанії мають доступ до статистики, локалізованої статистики, що така-то частина Львова найбільше полюбляє дивитися футбол. Інша частина Львова любить дивитися TED Talks. Різна види статистика. Одною з таким цікавинкою, де бази даних іграють і швидкість бази даних іграють найбільшу роль, це є Multi-Data Center Deployment, який ще виконує роль MVNO або віртуальні оператори. Пам'ятаєте, в нас, здається, в Київстарі був Digius, то Digius – це був віртуальний оператор, а Київстар надавав просто доступ до своєї фізичної мережі. Потім МТС, то що зараз Vodafone, у них, здається, Jeans було. Це також як окремий оператор, але по факту використовувалася фізична мережа МТС. Для прикладу, представимо, що у нас у Львові є величезний мобільний оператор, про якого ми ще не знаємо. Фактично в нього є мережа радіовишок або RAN. Фактично підняти весь функціонал, логічний функціонал для того, щоб можна було чарджити або білити клієнтів, мається на увазі виставляти їм рахунки або дивитися, чи вони можуть використовувати мережу, все сконцентровано тут. Але ми боїмося втратити дані через те, що якщо баланси субскрайберів втрачаються, фактично це велика проблема для провайдера і втрата грошей. Тому в нас десь розташовано недалеко під Львовом якийсь бекап-дата-центр. Фактично все доволі просто виглядає, так? Але якщо ми в стрію захотіли також зробити покриття. З 4G мережою це все доволі просто. Ми вставляємо просто величезну кількість антен, яка буде гарантувати для нас покриття, яке необхідно. І далі до коробки, та що VPCRF, фактично буде передаватися трафік від антени. Проте ми рішення не будемо приймати, чи дозволяти зараз тому чи іншому сабскрайберу використовувати послуги, чи ні. Всі ці дані централізуються і робляться запити вже на базу даних. Одним з таких цікавих ноу-хау розгортання мережі 4G – це дозволити використовувати трафік будь-кому, але пізніше ми візьмемо і заборонимо. Тому клієнт, або ми з вами, ми отримаємо доступ моментально до послуг 4G, і потім з деякою затримкою, якщо нам заборонено, нас просто буде відключено. Таким чином економиться час. Основним таким моментом тут є – це база даних. База даних, основна база даних змушена обробляти усіх користувачів, які розташовані у Львові, і додатково ще отримувати навантаження і обробляти трафік від всіх користувачів, котрі фізично знаходяться в стрію. Тому нічого мобільні оператори не придумували нового. Весь рід трафік частково балансився на бекап-дата-центр. У нас дані репліковані, ми можемо сказати, що там eventual consistency, і в певний проміжок часу воно все-таки буде як consistent. Але для того, щоб розвантажити основний дата-центр, дата-центр у стрію, вибачаюсь, PCRF у стрію, просто роблять запити на два дата-центри. Таким чином розвантажується навантаження на основний дата-центр. Тобто база даних всюди, так? Тобто на кожному елементі своя база даних, так? Потім завалять якусь неправильну.
База даних присутня на цьому слайді, ну, в цьому деплойменті тільки у Львові, в головному дата-центрі, і потім бекап-дата-центр. Звичайно, у стрію, от ті, як пам'ятаєте, про Mobile Edge Computing, там такі ці коробочки, котрі біля антени є, вони мають свою базу даних, але то для збору аналітики, статистики і кешування. Але вже основні запити, чи дозволити використовувати, скажімо, voice call, то все зберігається централізовано. Це доволі зручно, тому що якщо ви хочете розгорнути мережу в якомусь іншому місці, то ви просто ставите антенну, швидкісний оптоволоконний канал, і по факту ви вже можете надавати свої послуги. Ну, скільки треба таких от баз даних централізованих, щоб покрити? Ну, як часто їх треба ставити? Як показує досвід, саме для сесійності, це коли ми здійснюємо дзвінок, то відкривається сесія між вашим стільниковим телефоном і десь якоїсь entity в мережі мобільних операторів, то на один дата-центр було достатньо кластера з трьох нодів, в якого було 16 процесорів, правда, оперативки було 256 гігабайт. Це про база даних, про яку я вам зараз кажу, це була VoltDB, і вона могла обробляти всього-навсього три ноди в 600 тисяч транзакцій в секунду. Це... Якщо ви телефонуєте, припустимо, локально, я не знаю, як в Україні оператори, але за кордоном так зроблено, що дається гарант на одну хвилину, якщо у вас достатньо балансу є на рахунку. Через одну хвилину вам треба продовжити сесію. Це знову йдуть якісь реквести до бази даних, що я хочу для цього користувача щось оновити. Пізніше на слайдах я вам покажу, там, в мене, здається, є частинка інформації про це. Виходить, репліка в цьому випадку також була три ноди. Більше не потрібно просто. Щодо вимог до бази даних, тут набагато, я би сказав, цікавіше. Тому що база даних змушена підтримувати різного типу трафіку, мається на увазі latency або throughput. Але з точки зору антени, будь-який користувач очікує, що він отримає послугу в районі 100 мілісекунд. Максимум 100 мілісекунд. Але з антени також... Є друге навантаження, який трейд-офф. Може бути паралельно багато стрімів. Ви здійснюєте voice call, а паралельно вас завантажується відео і, можливо, ви ще качаєте якісь там файлики. Це все йде в паралель. Тому 100 мілісекунд – це якби вимога у 4G. З точки зору дата-центра – це 30 мілісекунд для того, щоб можна було прийняти рішення, чи дозволити вам використовувати, продовжити використовувати якийсь ресурс чи послуги дата-центру, чи ні. З іншої сторони, як мінімум 5 реквестів до бази даних буде відбуватися для того, щоб отримувати ваш профіль. Є специфічні протоколи, такі як діаметр, вони описують, що саме має відбуватися у мережах мобільних операторів для того, щоб можна було надати рішення, дозволити чи не дозволити. Ну і вимоги на рахунок TPS тут вже більше 100 тисяч. Проте, так як я вже сказав, 600 тисяч – це реальний use case. Було таке під час чемпіонату, здається, регбі в Штатах, у них спайк трафіка був до 600 тисяч TPS. З точки зору Mobile Edge Computing, то є клієнти, котрим дуже важливі latency. Припустимо, у вас є сенсори, котрі збирають в реальному масштабі часу інформацію про хворого користувача або пацієнта. Скажімо так, в нього встановлена якась додаткова, ну, от хочеться сказати, як кіборг, правда, я не можу так сказати, але система, котра слідкує за імплантом у серці. Дані збираються в реальному масштабі часу, і якщо щось іде не так, то треба, щоб ці дані якомога швидше відіслалися лікарю, щоб не було ніяких затримок. З іншої сторони, у вас сенсори можуть генерувати величезну кількість трафіку. Те саме відео або CCTV, як кажеться. Тому завжди у телекомі є якийсь трейд-офф. З одної сторони, хочеться, щоб все було швидше, але з іншої сторони, хочеться, щоб і багато всього було. Ви знаєте, що не можна досягнути низьких latency і високої пропускної можливості. Вам прийдеться вибрати або низьку latency, або велику пропускну можливість. Проте мобільні оператори намагаються забезпечити нас цим. І давайте вже поговоримо вже про VoltDB. З таких цікавинок про VoltDB я хотів сказати, що для мобільних операторів це була як знахідка.
мінімальна кількість нодів, яка дозволяла опрацьовувати величезний потік трафіку. Але це є спеціалізація саме телекому. Там одна транзакція в розмірі 512 одного кілобайта. Вони не є великі. То чому ж саме VoltDB? Обробка latency, обробка транзакції займає менше 1 мілісекунди. Дозволяє розгортати всього-навсього на трьох нодах кластер, який може опрацьовувати трафік в 600 тисяч транзакцій в секунду. VoltDB є лише у пам'яті. Це, можливо, для когось буде плюсом, можливо, буде і мінусом. Проте використовується також ще як персистенці звичайні SSD або RAID-масиви, якщо вам необхідно збереження даних. З точки зору скалування, то це доволі цікаво. VoltDB не має координаторів, і ви в будь-який момент часу зможете розширити свій кластер. Якщо вам необхідно додати потужність ще одної ноди в ваш кластер, ви можете це зробити в реалтаймі без зупинки, без ніяких переконфігурацій. І, звичайно, підтримка SQL-синтексу. Для мене, що є таким цікавим, як дивився я на саме от VoltDB, що там є повноцінна Community Edition. Вам достатньо сходити на GitHub, скачати вихідний код, скомпілювати, і у вас буде повноцінна база даних VoltDB. VoltDB в платних версіях також супортить реплікацію. Ми трошки детальніше поговоримо про реплікацію пізніше, через декілька слайдів. І одним з таким ноу-хау – це використання мови Java для написання storage-процедур. Ми звикли, що storage-процедура з Postgre або з Oracle – це є звичайний якийсь SQL. Проте в VoltDB вони трошки розширили, що пришвидшує, до речі, написання якраз бекендів. Одним з таких ключових моментів – це які вибирали розробники VoltDB для перед взагалі розробкою самого VoldDB. Їм було не цікаво розширювати існуючі RDBMS. Мається на увазі, якщо ми візьмемо MySQL, він підтримує шардінг, але обов'язково, щоб був присутній якийсь координатор, який би знав би про присутність інших нодів і завжди якийсь трафік на нього йшов. Вони цього якраз не хотіли. Тому VoldDB підтримали дуже такий простий принцип, що всі ноди є однакові. Немає лідера, немає координатора, і транзакція, якщо її обробляється, вона обробляється лише тільки однією ноду в певний проміжок часу. Далі, другим таким ноу-хау цікавим – це якщо трафік попадає на ту ноду, котра не містить даних для цієї транзакції, нода VoltDB має інформацію про партішени, які є в цьому кластері, і вона знає, як зароутити цей реквест на правильну ноду. І така цікавинка для POC-проєктів, що немає різниці, як функціонує кластер у порівнянні з сингл-ноду. Вам не потрібно на клієнтській стороні якісь робити додаткові зміни для того, щоб використовувати повну потужність кластеру VoltDB. Мається на увазі, ви зробили девелопмент з однієї ноди всього-навсього, і потім ви в продакшені можете бути впевнені, що воно буде працювати так само, як і з однією нодою. І ще одна відмінність, я б сказав, від InfluxDB, те, що з VoltDB по дефолту йде юніфікований інтерфейс, де ви зможете моніторити кластер, ви будете бачити різну цікаву інформацію, таке як про навантаження на процесор, обов'язкове використання пам'яті, так як VoltDB є in-memory, і різні цікавинки, але через декілька слайдів, я так думаю, ми самі побачимо, що то є таке. Щодо Edition'ів, так як я вже казав, це VoltDB Community Edition, вже підтримує з коробки кластерування. Фактично, ви зможете вже підняти кластер з багатьма нодами, без всяких обмежень. Також дозволяє періодично зберігати снапшоти на диск, так як це in-memory база даних. Якщо ви зупинили, то дані, ясне діло, пропадають. І для того, щоб дані не пропадали, ви можете створити снапшот перед шатдауном. Коли стартує кластер назад, ви просто робите store, і у вас дані відновлені. І одна з цікавинок, яка є в Community Edition, це K-Safety, це термінологія VoltDB, або Partition Redundancy. Фактично, якщо ви маєте кластер, налаштування кластеру на 4 партішена, то
при більше ніж 3 ноди VoltDB буде забезпечувати вам гарантію, що як мінімум ще на одній ноді буде знаходитися копія цієї партиції. Якщо відвалюється одна нода з кластера, фактично у вас база даних працювати буде далі. З точки зору Pro Edition або Professional Edition, додатково додається Command Login. Це гарантія того, що ваша транзакція, яка була оброблена на цьому кластері, обов'язково буде записана на жорсткий диск. І також останнє, це є Enterprise. Це вже найбільше цікаво, напевно, для деплойментів, яким необхідна реплікація. Тут вже підтримується як one-way, two-way, так і cross-data center application, або як називають geo replication. Для чого ж VoltDB був задизайнений? Для потоку, великого потоку малих, але доволі частих транзакцій. Це ми про івенти, про типу вже поговорили, але може бути навіть таке, що є у вас якась система, в якій необхідно робити аналітику в реальному масштабі часу, де вартість кожної мілісекунди – це може бути сотні тисяч доларів. Сюди може навіть входити беттінг-платформи, мається на увазі, коли ви ставки десь робите. Там доля кожної мікросекунди навіть грає велику роль. Також VoltDB дизайнився як для ще в еру розпочатку Internet of Things. Зараз ми вже знаємо всі, що це таке є, а тоді ще це було ноу-хау. І якийсь state tracking. Сюди відносяться якісь сенсори, те, що вже було згадано. І білінг, репортінг, фінансові сервіси. І останнє, де я був дуже сильно здивований побачити VoltDB, це ігри. Зараз ви знаєте, що індустрія, ігрова індустрія, вона така доволі потужня з точки зору оберту коштів у ній. І якщо в онлайні хтось отримає лаг на одну мілісекунду, він мав там виграти там, і отримати приз на 100 тисяч доларів, то буде величезний скандал, я так думаю. З точки зору платформ, що сапортить, все доволі просто. Все, що ви тільки захочете, окрім Windows. Ми сапортимо Kubernetes по факту. Далі, якщо вам захотілося пограти з контейнерами, VoltDB надає відразу докер файл, що ви зможете задеплоїти кластеру контейнери. Маю досвід нормального запускання кластерів VoltDB під KVM та Xen, під VMware. Я тільки знаю, що воно сапортиться, правда, як воно працює, не знаю. І, звичайно, це є клауд. Все-таки, що ж таке VoltDB всередині? Все просто. З однієї сторони, це є Core Engine, який написаний на C++. Він відповідає за все. Все, що стосується обробки даних, агрегації даних, планування, квері, збереження цих транзакцій якраз на жорсткий диск, логування і перевірки відповідності даних, які прийшли на сторону процедуру з тими даними, якраз які ви там очікуєте. З іншої сторони, Java відповідає за обробку запитів від клієнта. Фактично, сторід процедури, так як я вже згадував, вони можуть бути джавішними сторід процедури, проте ще сам процес VoltDB, він окремо створює сокети для того, щоб слухати вхідні з'єднання від користувачів, але в Java-процесі. Після того, як Java-процес вже отримав якийсь реквест від клієнта, він же передає на обробку в швидкому C++ engine. Трошки пізніше ми побачимо, про що це таке звітність або адмін-інтерфейс з точки зору VoltDB. Ви побачите це все наявно. Давайте розглянемо ще різні типи деплойментів з VoltDB, котрі ви можете досягнути. Цей тип деплойменту був би ідеальний для проєктів, де необхідно щось кешувати. Як ми бачимо, тут немає жодної редунденції, але ми маємо багато нодів. Фактично, якщо в нас є тисячі клієнтів, котрі будуть писати, вони будуть писати не на одну ноду, а на K ноди. Якщо у вас 10 нод, то тоді трафік буде лод баланситься між ними. Фактично, партішенінг тут відповідає одному треду, і VoltDB окремий тред обслуговує лише одну партицію. Фактично, якщо заблоковується якоюсь довгою транзакцією один партішн, всі інші будуть живі і записи будуть продовжуватися.
Другий вид деплойменту – це вже redundancy. Коли нам необхідно забезпечити, що все-таки, якщо впаде одна нода, дані будуть збережені. На даному слайді ми просто бачимо, що в нас розділ як перший, так і другий просто мають копію на другому кластері. Ще один бенефіт такого деплойменту, якщо у вас багато користувачів, знову ж таки, спайк трафіку ви отримуєте, це значить, що ви зможете з кластеру або один, або з кластеру 2 отримати інформацію з partition 1, яка знаходиться. І тепер, напевно, цікаво, це вже сама вже натуральна реплікація. Фактично, VoltDB дозволяє доволі легко налаштувати one-way replication. Для цього необхідно лише позначити таблиці, які ми хочемо, щоб для них репліка була створена на класі, на другому кластері, і просто вказати, що хочу вімкнути реплікацію прямо вже. З точки зору цілісності даних, то тут є малесенька проблема. VoltDB не буде очікувати підтвердження від репліки, що ця транзакція була залогована. Так як VoltDB використовує бінарний блок даних для репліки, для відсилання даних, які необхідно зареплікувати. Фактично, локально VoltDB є якийсь буфер, в якій бінарно записуються зміни, що сталося з бази даних. І потім через інтернет висилається блоб. Тому фактично ми не одну транзакцію висилаємо, а там може бути сотня або сотні тисяч навіть транзакцій в одному блобі. Тому треба це якраз розуміти, що VoltDB не буде вам гарантувати, що якщо сталися апдейти на мастер-кластері, то відразу воно з'явиться на репліці. Потрібен, щоб пройшов деякий час. Тому скапа – це по факту eventual consistency. З точки зору two-way replication, все працює дуже просто. Ви піднімаєте кластер, ви бачите, що ваш бекенд-сервіс працює доволі класно, і тепер клієнту потрібна реплікація, знову ж таки, одна команда, і у вас дані реплікуються доволі просто. В цьому випадку проблема існує така сама, як і з пасивною реплікацією. Немає гарантії, що в ту ж саму мілісекунду, як сталася зміна даних на якійсь партиці, воно відбудеться відразу вже на репліці. Тому просто треба про це пам'ятати. Але одним з найцікавіших видів деплойменту – це є multi-data-center або cross-data-center replication. Такий вид деплойменту використовується компанією AT&T в Штатах. В них в різних великих містах розташовані дата-центри, і щоб централізувати обробку даних, вони просто використали фічу VoltDB як cross-data-center replication. Я так думаю, що тут мало би бути, хто працював з бази даних, питання. Тут щось може піти не так. Що станеться, якщо стався апдейт тієї того самого рекорда на кластері А і на кластері Б? В ту саму секунду. Я думаю, що це конфліктом пахне, правда? Добре, то VoltDB частково робить автоматичний конфлікт резолюшн. Фактично, якщо в нас сталася проблема з інсертом, нехай з одним тим самим ключом мав якийсь запис у нас оновитися, і на двох кластерах от прийшла апдейт, що давайте от ми хочемо заінсертити той ключ. VoltDB буде останній просто відкидати. Коли стається апдейт того самого запису, і в нас немає цього запису в базу даних, припустимо, інша транзакція вже просто цей запис видалила, ця транзакція буде відхилена. Якщо ж стається апдейт з даними, які існують, то останній, хто прийшов, останній переміг. Все просто. З точки зору constraint violation, припустимо, чогось не вистачає для того, щоб зробити апдейт, транзакція буде також реджекнута. І щодо деліта, то все просто. Ми приймаємо всі абсолютно транзакції з делітом. Чи є дані, чи немає, VoltDB їх маркає як successful. Коли стається конфлікт з VoltDB, в окремий файл буде записано якраз усі абсолютно конфлікти, і пізніше можна буде переглянути, які дані в базі даних все-таки, можливо, містять неправдиву інформацію. Правда, їх загальна кількість було, ну, на моєму досвіді це 1-2 рекорда в тиждень, коли TPS було близько 50 тисяч.
кластер будь-якого, він це, якщо в нас немає жодного модератора, да, скажімо, оркестратора, який відповідає за координацію групи. Це досі протокол, це взагалі як вони додаються, зменшуються, як знає клієнт, куди писати, як реплікація тоді починає, треба ж нас долужити там якесь там. А, все просто. Замість того, щоб робити якийсь централізований елемент в деплойменті кластеру VoltDB, частина цього функціоналу переходить на клієнта. В клієнта є доступ до сторид процедур, які надає інформацію про топологію. Фактично, приєднатися важливо до будь-якої ноди, і ця нода вже тобі скаже, що в мене є така-то кількість нодів в цьому кластері, або якщо я репліка, я зараз знаходжуся в read-only моді, або якщо репліка, то я можу зараз і писати також. З точки зору протоколу, то тут трошки складно, так як є партішени. Так як ми знаємо, що партішен, він має якийсь партішен key, додатково ще якісь там індекси. І якщо в нас додається якась нода, і в нас включений partition redundancy, ці ключі мусять бути перераховані. Тому що на цю нову ноду нам все-таки треба дати якісь даних. Припустимо, в нас збережено, ну, нехай це буде от, про time series, про те, що ми казали. І в нас 10 років, рекордів зараз є в таблиці взагалі. Воно розкидано по 2 рекорда на кожній, в нас є 5 нодів. Так? І ми додаємо 6-ту ноду, фактично частина даних треба, щоб вже перейшла також сюди, щоб забезпечити якраз реданданці. То цей процес, чим більше нодів, тим довше він займає. Але так як VoltDB є in-memory, в основному цей elastic join, як вони називають, коли додаєш динамічну ноду, займає доволі швидко. В середньому я не бачив, щоб я чекав більше, ніж 5 хвилин. Якщо ви вводите ноду? Якщо ви вводите ноду, все просто робиться шодаун для конкретної ноди. VoltDB тригерує знову recalculation, partition ключів і індексів, і воно знову дистриб'ютиться по всіх кластерах. Ну і зараз ми прийшли, напевно, до самого цікавого з точки зору розробників. Як же ж представляє собою VoltDB, що таке сторид процедури, чи є якісь таблички. Так як я вже згадував, підтримується звичайний SQL синтаксис. Я думаю, що тут не варто на чомусь зупинятися, все доволі просто. Звичайний SQL синтаксис, як в PostgreSQL, MySQL, Oracle, нічого нового вони не придумали. Але схема має все-таки доволі цікаву штуку. Для кожної таблиці, як ми створюємо, VoltDB безкоштовно для нас створює сторид процедуру. Який плюс? Хто хоч раз писав веб-сайти, скажіть чесно, з PHP або щось таке? А SQL query? Хто стикався з таким, що коли треба оновити схему бази даних, типу, вам треба було переписувати півпроект або якийсь там select або insert, от він просто от зашитий, скажімо так, то за допомогою автоматичних сторид процедур з VoltDB ви можете зменшити якраз навантаження такого роду. Для вас автоматично VoltDB створить сторид процедуру з тим самим набором параметрів, які ви оголосили в табличці. Якщо ви додаєте нове поле, єдиним апдейтом в вашому коді буде це просто додати оце нове required поле. Правда, якщо воно може бути nullable, то ви можете і опустити його. Давайте ще поглянемо на саму схему VoltDB. Це звичайний CRUD операції, тут UD великі. Ви можете оновлювати, ви можете видаляти дані без всяких проблем. Також VoltDB схема дозволяє вам оголосити, які саме сторид процедури ви хочете, щоб були доступні на кластері. Це може бути як SQL, так і може бути Java. Також цікавинка, до речі, я забувся сказати про функції. Всі ми знаємо, що в SQL синтаксі є такі функції, як sum, ну, які дозволяють там сумувати всі елементи або отримати average елементи. Якщо вам чогось недостатньо, VoltDB надає вам API, щоб ви додали щось своє. Припустимо, ви отримуєте integer як стрічку, і ви хочете перетворити його в реальний big int або small int, ви за допомогою цієї функції можете зробити. Також відмінністю від інших баз даних – це підтримка ролів вже від самого початку. Фактично,
кластер VoltDB може надавати для деяких клієнтів обмежений доступ. У вас є, припустимо, таблички, де ви зберігаєте баланси, там, гроші, кошти. Ви можете сказати, що з таких-то IP-шок, або якщо користувач залогінений під якимось іменем, він не буде мати доступ до цієї таблички. Він її взагалі не буде бачити. І тому доволі цікава така річ, як security. Ще одна цікавинка, я не знаю, як багато хто з вас стикався, це коли у вас є гетерогенні деплойменти, мається на увазі, у вас є MySQL, у вас є PostgreSQL, у вас є Kafka, у вас є Hadoop, і це все якось треба між собою алайнити, якось постійно ви зробили зміну десь там в Hadoop, і вам треба оновити якісь таблички і в MySQL, і щоб це все з собою разом працювало. VoltDB має таку цікаву штуку, яка називається Data Streams. Фактично, ви оголошуєте таблички, і ці таблички, вони використовуються лише для того, щоб перевіряти цілісність даних, які прийшли. Типу, я очікую тут big int, а прийшов string, значить щось не те, constraint violation. Але в ці таблички дані абсолютно не записуються. Вона є пуста, завжди пуста. З іншої сторони, VoltDB надає драйвер-інтерфейс, який дозволяє вам стрімити ці дані відразу же на якусь зовнішню систему. Таку ж, знову ж, як Kafka або Hadoop, без всяких змін. Про partition rules я вже трошки згадав. В схемі VoltDB ми оголошуємо, яка табличка мала би бути реплікована по partition. Або якщо в нас є storage процедура, то ми хочемо її зробити саме single partition або multi-partition. Ці правила задаються в схемі також. Ну і defining views. В'юшка доволі цікава така річ. Коли в нас складається величезна кількість транзакцій, але ми оновлюємо лише одне поле. Припустимо, ми додаємо якийсь інтеджер. Нехай це буде, якщо time series, то додати 5 секунд, додати 10 секунд. То за допомогою в'юшки ми можемо цей процес автоматизувати. Ну і з останнім елементом, який доступний тільки в ентерпрайзі, це вже маркування тих чи інших таблиць, ми хочемо їх реплікувати. Storage процедура класична, Java storage процедура на VoltDB виглядала би таким чином. У нас є класи або API, які надає VoltDB. Там одна джарка, вона називається VoltDB jar. І нам потрібно просто екстенднути VoltProcedure клас, оголосити SQL statement, які ми хочемо виконати в цій storage процедурі, оголосити параметри, які ми хочемо в неї передати, і імплементнути метод run, який вже буде містити в собі вже логіку. Також VoltDB підтримує різні цікавинки, такі як Non-Stop World Operations. Якщо нам потрібно розширити табличку, ми можемо це зробити динамічно, без зупинки кластера. Якщо ми хочемо поміняти ролями, місцями репліки, мається на увазі мастер зробити репліку або репліку промоутнути до мастера. Коли ми захотіли оновити бізнес-логіку, яку ми маємо в сторид-процедурах, це все робиться динамічно, без зупинки. І зміна DDL-схеми. Тут трошки є лімітації, такі як ми можемо лише вімкнути або вимкнути реплікацію на окремій таблиці. Ми можемо додати, проте не забрати колонки, так як VoltDB не підтримує видалення колонки в таблицях, де є вже дані. Якщо вона пуста, так, ми можемо змінити. Якщо є дані, ну це, я думаю, логічно. Хоча тут є workaround, я, правда, його не описав, але, думаю, це доволі схоже те, що от Ольга якраз сказала. Ми тимчасово створюємо табличку, копіюємо туди дані, і потім дані переливаємо назад, і в нас є апдейт, кластер не був зупинений. Але всі ці операції, вони є абсолютно венчал консистент. Так, атомарні. Так, VoltDB супортить повний ACID. Про кап я думав, чи говорити, чи не говорити, але чесно кажу, що не існує такої бази даних, яка в кожен момент часу може вам гарантувати консистенці. Якщо у вас є хоч один партішн, можна забутись про це. Ця кап-теорема, вона взагалі, люди, я не знаю, чомусь вважають, що та чи інша база даних там partition tolerance може от завжди вам, ну, скажімо так, надавати або гарантувати. Але давайте представимо ситуацію. У нас там partition, клієнт робить request. Цей partition падає, так? Йому респонс прийде, правда, вже від другої partition, так? Але ж та partition вже впала, тому який тут partition tolerance?
Тому про кап, мені так здається, це така філософська тема, можна поговорити після. Я б хотів би ще з вами поділитися декількома секретами, як зробити все-таки кластер VoltDB швидким. Краще мати велику кількість маленьких сторож процедур, чим одна, те, що робить все абсолютно. Але, думаю, такі принципи в MySQL і в Oracle. Проте я бачив сторож процедури на 5000 стрічок, це було щось. Сторож процедури мають бути задизайнені як single partition. В чому тут якраз відмінність? Обов'язково першим параметром сторож процедури має бути partition key. Коли ви будете чи вставляти, чи читати дані за допомогою цієї сторож процедури, воно буде локалізовано завжди. Обов'язково треба пам'ятати про типи колоночок. Якщо ви будете писати інтеджери, і там ви знаєте, що цифра буде там не більше 32 тисяч, нехай це буде от вік людини. Як по-твоєму, чи розумно використовувати begint? Якщо можна small int взяти, використати. І використовувати реплікацію лише для того, що є дійсно необхідним. VoltDB дозволяє, так як я вже вказував, для окремих таблиць налаштувати реплікацію. Тому у вас може бути, знову ж таки, змішане середовище, де одна таблиця не реплікована, а інша таблиця буде реплікуватися. І пам'ятайте ваше питання, ви казали про партішени, як клієнт буде знати, до чого приєднуватися. VoltDB надає сторож процедуру getPartitionKeys. Ця сторож процедура повертає інформацію про топологію кластера. Типу, який partition key відповідає якому partition. І таким чином вже з точки зору клієнта, якщо треба зробити select all операцію, то замість того писати, щоб greedy select, я через слайд покажу, просто використовувати get partition keys. Що відбувається, коли ми маємо greedy select? Це, знову ж таки, замальована ситуація з телекому. Всі знають, що в нас є сім-картки, і вони якимось чином унікально ідентифікуються. Той ідентифікатор називається IMSI, і в нас є мобільний номер, який прийнято називати MS-ISDN. Правда, часом в деяких країнах, в деяких операторах MS-ISDN може містити ще додаткову інформацію, таку як, припустимо, локального, якщо це MVNO, хто саме продав от цей номер телефону, для того, щоб можна було зробити трансфер вашого номера телефону з одного оператора на іншого легшим. Але то таке. Я так думаю, що ми би, якби захотіли отримати інформацію для сабскрайбера з якимось специфічним IMSI, і нам треба було отримати його номер, ми б зробили таку квері. Тут, здається, нічого такого критичного немає. Правда? Так. Критично. Так. Ця проблема є в тому, що дані в нас знаходяться на першій ноді. Проте VoltDB, він не знає про це. І він буде опитувати всі абсолютно ноді. Дай мені, будь ласка, MS-ISDN для такого-то IMSI. У випадку, коли в нас є partition key, все набагато простіше. VoltDB знає, я хочу зароутити цей реквест саме на цю ноду. Навіть якщо реквест прийшов, скажімо, на третю ноду, третя нода відразу вже зароутить цей реквест на ту ноду, де яка містить інформацію. З точки зору getPartitionKeys все доволі просто. Припустимо, вам необхідно скласти в список усіх користувачів, в яких є низькі баланси. Як часто ви отримуєте, до речі, SMS, якщо на вашому рахунку залишилося там трата-та гривень? То мобільні оператори використовують швидкий VoltDB, щоб якомога швидше нагадати вам, що їм потрібні ваші гроші. Ну, так, я перепрошую. Отже, ось явний приклад, дуже простий приклад, як використовувати partition keys. Ми отримали список топологію, або взагалі інформацію про топологію нашого кластеру VoltDB, і потім наша сторож процедура getLoadBalances, вона буде запускатися на кожному з партішенів, не ноді, а партішені. Ну і ми прийшли зараз, певно, до самого цікавого. Зараз, секундочку. Єй.
Давайте поглянемо вже на той цікавий інтерфейс для статистики, який VoltDB надає. Класно. Я так дивлюся, все-таки користувалися. Я зараз за допомогою свого телефона буду генерувати якийсь трафік, для того, щоб ми побачили статистику. До речі, ці всі дані про транзакції, вони не зберігаються в VoltDB. Це тільки Java інтерфейс, JavaScript інтерфейс, який в реальному масштабі часу отримує вже інформацію про те, що тут відбувається з трафіком. Так. Пішло. А хто має в собі ще спід-тест? Аплікуху. Давайте попробуємо зараз забомбити. Мені цікаво, скільки транзакцій є. Ютубчик. Або ютубчик, нема різниці. То. Які паролі ви запитали? Яка фігня? DB Morning? Не з цим паролем. Мережа експеримент, пароль DB Morning. Мені написали, що сеслоти скінчилися, то може хтось тут вже багато людей підпадають. Мені просто мені система каже, що трафік нормально валить зараз. Зараз я подивлюся, може щось. Ні, народ, все вірно. Пароль DB Morning. Чесно кажучи, обмежено. Так. Я використовую, я не знаю, чи ви бачите, тут така от малесенька USB-штучка, вона там коштує 300 гривень всього-навсього, тому це фактично імплементація Wi-Fi роутера. Але трафік виходить через другу Wi-Fi мережу, і через то я не сказав, що я можу вам сказати, що 100 Мбіт можливо. Але з точки зору красоти графіків, коли вам потрібно клієнту показати, що робиться з базою даних, вже з коробки у вас це все є. Також в реальному масштабі часу ви зможете побачити навантаження процесора. На даний момент я запускаю кластер всього-навсього з двома партішенами. Фактично використовується два фізичних ядра на моєму лептопі. І, напевно, найцікавішим буде це якраз от latency. Я не знаю, чи можна такого досягнути з MySQL чи Oracle, але ми, чесно кажучи, доволі довгий час боролися з Oracle, поки не побачили, що кількість тисяч доларів кожного місяця відвалити для цієї компанії, щоб підняти багатопроцесорний, скажімо так, Oracle, це було доволі таки дорого. VoltDB якраз дозволила розвантажити і отримати середньому latency, я так, наскільки пам'ятаю, 4 мілісекунди. Так. Дуже мало раму, постійно треба писати на диск. Але в Oracle проблема процесор. Так. А H-Storm був написаний з фанбрейкером, з його студентом. Перший приконект, всі все було добре. Потім вже почали діставати телефони. Цікаве це просто. Реально дуже круто. Ну, тобто мене зацікавило, що я почитала. Я там грузило, ми просто багато людей. Реально просто та людина то, що правильно вже питала, якраз я згадала, що я згадала. Я хотіла то, що тільки то ну так, мені просто цікаво, які китайські сервери воно їде. Можемо зараз робити ще чисто експеримент, ще буквально секунду займати. Цікаво, бо я можу бачити такий фільм від китайського студента, який...
Велика людина Stonebreaker, тільки жалко, він вже не супортить VoltDB. Він продав цю ідею. З точки зору цікавинок, давайте раз-два пройдемося, що ще нам адмінський інтерфейс додає. Я вам говорив про сторід процедури, і в когось було питання під час попередньої про InfluxDB, чи є explain, так? Я так думаю, що це щось таке, чи ні. Кожна сторід процедура представлена графічно. Ми знаємо, що вона є single partition, ми знаємо, що вона робить запис, ми знаємо, що це є Java, а не SQL syntaxes. І всередині, от якраз SQL стейтменти, які я показував, от вони всі по окремості йдуть. Окей? Також є список індексів, з якими ми працюємо, partition ключів і тому подібне. Про схему також ми можемо отримати окрему інформацію, які в нас є поля, чи вона взагалі реплікується, якщо в нас є індекси, також окремо. І хто використовує. Якщо ж ми забулися про наш SQL-файл, випадково видалили жорсткого диску, і ми все-таки хочемо відновити нашу базу даних в майбутньому, VoltDB пам'ятає про якраз табличку. Тому по синтаксису, я так думаю, що тут єдине ноу-хау вони ввели, це partition table on column. Це от якраз ось це. Як завантажувати сторід процедури? Доволі просто. Бачите команду load classes. Ви компілюєте ваш Java код в якусь джарку. Це, я думаю, задача іншої якоїсь доповіді, але коли вже є у вас готова джарка, ви просто кажете, що я хочу завантажити класи, але це не значить, що VoltDB вже створить сторід процедури. Це вже до DBA, або той, хто якраз займається дизайном бази даних, сказати, яка саме сторід процедуру, з якого класу має створено. І цікавим також параметром тут є, це є partition. Якщо ми хочемо створити single partition сторід процедуру, обов'язково треба вказувати, яка в нас колонка є якраз partition ключом. Ну і з точки зору виконання якраз сторід процедур. Так. Є окрема команда explain proc, яка дозволяє якраз вам зрозуміти, що та інша сторід процедури буде робити. Так. Походу, у мене по слайдах вже буде все. Крім ось такого. Що, якщо ви будете мати бажання погратися з VoltDB, вже... Просто зайдіть за посиланням на GitHub, той, який ви зараз бачите, і у вас буде можливість ознайомитися з кодом, саме сторід процедур, з схемою. І в мене просто ще було бажання деякі цікавинки пройти, але вже часу просто немає. Тому якщо в когось є бажання подивитися, що сталося з трафіком з його мобільного телефону, давайте приходьте, будемо пробувати дивитися вже після презентації. І дуже дякую. We'll be right back.